Заключний матч бронзової серії плей-офф Суперліги запам'ятався кількома дійсно незабутніми епізодами. Як вам ось цей слаломний прохід Саші Васильєвича через увесь майданчик? Плеймейкеру галичан ми віддаємо 5-те місце. Інший львів'янин Леонід Стефанишин відпрацьовує під обома щитами. Спершу ставить блокшот Річарду Гуїну, а за кілька секунд віддає результативну передачу Майклу Лі. Це четверта позиція. Далі самі лишень бронзові призери. Джеремі Шапел з пасу Артема Буцького злітає на третій щабель. Друга позиція дістається Ренді Калпеперу. Запорізький стрибунець втік у відрив і в черговий раз без допомоги ракетоносія вивів себе на орбіту. Тоді як найвища сходинка п'єдесталу підкорюється українському форварду Феро ЗНТУ Станіславу Дикому, котрий довершив передачу на алеюп надскладним і одночасно видовищним данком. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей Суперліги 18 травня.